Майже 200 амбулаторій загальної медицини і більше як 600 ФАПів сформували первинну ланку медицини на Рівненщині. Точного числа сімейних лікарів, які у них працюватимуть, чиновники від медицини не вказують, але на одного може припасти максимум 2000 пацієнтів. За кожного хворого держава сплатить попередньо озвучені 210 гривень у рік. Це позитивно, тому що лікарі, і пацієнти будуть мати якісь правила гри, будуть знати, як їм працювати. Пацієнт буде знати, що він приходить до лікаря, до сімейного лікаря. Сімейний лікар йому надає медичну допомогу безкоштовно. Сімейний лікар знає, що до нього повинен прийти пацієнт. За цього пацієнта, якщо він надасть якісну медичну допомогу, він отримає гроші. Те, що чиновник від медицини називає чітко визначеними правилами гри, лікарям нагадує купівлю сумнівного кота у мішку. Як можна говорити тоді, що гроші ходять за пацієнтом, якщо гроші ходять фактично за бумажками, за договором, який він заключив, незалежно від того, як він пролікований. З іншого боку, один лікар може пробігтися по будинках, заключити собі 2000 договорів з молодими там здоровими пацієнтами, іншому залишаться всі хворі, але будуть оцінюватися однаково, виходить, будуть отримувати однакові гроші. Відтак, інтерес сімейного лікаря вимірюватиметься кількістю, а не якістю пролікованих пацієнтів. Сам же хворий не буде зацікавлений дбати про своє здоров'я. Один прийде раз в рік, інший прийде 25 разів в рік. І держава за цю саму допомогу буде йому гарантувати. Це не стимулює пацієнтів слідкувати за своїм здоров'ям. Пацієнт, наприклад, палить і приходить постійно до сімейного лікаря, він йому виписує ліки. І все, йому це постійно будуть так робити, то, на мій погляд, це не є добре. На мій погляд, мала би бути модель такої страхової медицини. Суперечливий закон парламент розгляне завтра у другому читанні. І якщо схвалять, то з наступного року гроші таки підуть за пацієнтом. Нема великої різниці, звідки ці гроші підуть до пацієнта. Чи вони підуть з державного якогось фонду, чи вони підуть з страхової компанії, чи вони підуть з бюджету. Але що вони дійсно йшли за пацієнтом. Тобто, що пацієнт міг отримати медичну послугу в закладі за кошти, передбачені на цю послугу, що він не викладав гроші своєї кишені. Думки рівненських медиків уже завтра обіцяють озвучити у столиці. Донести це в вуха Міністерства охорони здоров'я, заставити їх почути і пацієнтів, і рядових лікарів, висвітити позицію навіть тих самих чиновників. Якщо й депутати у розгляді не дійдуть згоди і не ухвалять суперечливий закон, реформу, припускають рівненські медики, відстрочать на невизначений термін. Валентина Гордич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».